побудували собачий паркур, назвали на його честь Тредстайл. Як живе пес, який стрибає з дахів, бігає по сінах та лазить по деревах. У родині Євгена Стаффордський тер'єр з'явився 3 роки тому. Якийсь купив цуценя на один з інших місцях. А знаю, трета у всьому світі. Відео, де пес демонструє свої навики, є одним з найпопулярніших в інтернеті. Собака, видно, що з нею займається, хороша техніка, нам дуже подобається. Я би хотіла мати таку собаку, як трета, і він сильний, тому що я би хотіла мені собаку і тренувати його.